Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 22 січня. Сьогодні дивіться про таке. День Соборності України. Смертельне ДТП на об'їзній дорозі Золочева. На Львівщині горіла церква. Відбулася мистецька програма «На Різдво колядують зорі». Як у Золочеві на водохреща купалися у крижаній воді. Вертеп та подарунки для особливих дітей у парафії Блаженного Миколая Чернецького. Допоможіть врятувати Катрусю Бірулін. Сьогодні День Соборності – свято, яке відзначають щороку 22 січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році. До Дня Соборності України учнівське самоврядування Золочівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 провели флешмоб. Тань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися по золоте запорізьких козаків. Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом заненько радіти, прикрашати, приголубувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих. Буває часом, сліпну від краси, отак спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто й незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ой, ти ненька Україна, я тебе кохаю. В світі іншої країни навіть не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати. І не зможу я ніколи іншу покохати. Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки і ржаві. На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща, яка піднялася, мов Фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. І нащо нам ворогувати, і що нам тут ділить? Україна рідна мати, тож давайте в мирі жить. Як ведеться між братами, як одна сім'я. Щоб не плакати з руками, дій і ти, і я. Світи тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе спліндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Бога не молилась? Чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Ти синім небом дивишся на мене, щоб я бува душею на зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах задуманих очах. В моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З Днем Соборності, Україно! На мості вулиці Бродівської відбулася акція «Міст єдності» за участю учнівської та студентської молоді. Сьогодні у День Соборності України ми з вами проводимо акцію «Українці єдині, Схід і Захід разом». Тому, як і 98 років тому, 22 січня 1919 року, ми всі разом зараз тут заспіваємо гімн нашої держави. Ще не мерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. А зараз усіх вас попросимо
з одного і з іншого боку моста пов'язати синьо-жовті стрічки, і нехай вони будуть символом нашої єдності, незламності, незалежності. У районному народному домі відбулася урочиста академія з нагоди відзначення Дня Соборності України. Із святкуванням Дня Соборності України ми, як і 22 січня 1919 року, підкреслюємо, що немає окремо Східної і Західної України, а є одна, єдина держава, і ми – єдиний народ. 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт Злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. На уламках Російської і Австро-Угорської імперії постали дві держави, що об'єдналися в єдину велику Україну. Століттям нерозірваний український народ на Дніпрянщині та Західної України воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Власне, цей день якраз є одним із найвеличніших свят нашого державотворення. Це якраз є наслідок, навіть не наслідок, а втілення мрій патріотів різних поколінь. Пройшло вже 98 років від оголошення Злуки двох частин України і задекларували, коли задекларована була соборність України. Але на сьогоднішній день ця тема є також актуальна. Сьогодні наші воїни виборюють незалежність, соборність і єдність України на сході України. Єднаємо сили в світі, хто в мене буде жив. Ми в Україні діти, нас Бог благослови. Будуємо державу, збивуємо весь світ. Ми в Україні славу здобудемо нові. Єднаємо сили в світі, хто в мене буде жив. Ми в Україні діти, нас Бог благослови. 20 січня у Золочеві на об'їзній дорозі сталося ДТП за участі фури та пішохода. 20 січня, близько 20-ї години, на автодорозі Львів-Тернопіль у місті Золочеві через погані погодні умови відбувся наїзд на пішохода, мешканця міста Золочеві, який переходив вулицю, по якій рухався автомобіль типу фура. В результаті удару у частини автомобіля пішохід був травмований із тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепно-мозкової травми, закритого перелому лівого передпліччя, тупої травми живота та із травматичним шоком був доставлений в Золочівську лікарню. За вказаним фактом в даний час проводиться розслідування. Згодом нам стало відомо, що, на жаль, пішохід від отриманих травм помер. Цього ж вечора, 20 січня, на об'їзній дорозі Золочева неподалік Молодіжного озера сталася ще одна ДТП. Зіткнулися два автомобілі марки Ford Escort червоного кольору і Лада Калина сірого кольору. Причини ДТП встановлюються. 20 січня о 13 годині 40 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в церкві в селі Бачина Старосамбірського району. Як стало відомо, по прибуттю рятувальників, церква дерев'яна трьохкупольна великомученика Йосафата, збудована в 1868 році, не являється пам'яткою архітектури. О 14.15 вдалося локалізувати пожежу та о 17.12 повністю ліквідувати. Внаслідок пожежі вогнем знищено два куполи церкви на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців та місцевої громади, яка активно долучалася до проведення робіт з ліквідації пожежі, вдалося врятувати церкву від повного знищення вогнем та запобігти поширенню вогню на поруч розташовану дзвіницю. До ліквідації займання залучили 29 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Про це інформують у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Причини виникнення займання встановлюються. На щастя, ніхто не постраждав. 19 січня на водохреща у Золочеві купалися у крижаній воді. Добрий вечір, добрим людям, на весь вечір. Хрещається так традиційно, ми звертаємося в часі різдвяних свят, і сьогодні така добра можливість і традиція, яка в довших часах вже провадилася. Я дякую Богові, що зумів перебороти свої почуття
холоду. І вже ось так, Богу дякувати, з 2008 року, коли приїхав з Косово, я собі постановив, що я запроваджу таку традицію разом із нашими парафіянами, які є моржі. Ну, так жартують про них моржі. Це люди, які купаються цілий рік, і вже порядку 9 років чи 8 років, що я разом із нашими парафіянами, з нашими такими прихильниками здорового способу життя, які збираються для того, щоб освятити цю воду. Річці на Ордані Божа Матері зібрала щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала щедрий вечір. Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ви вся листя ангулята, взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й понесли під небеса, а небеса розтворились, всі святі поклонились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Січня у церкві Блаженного Миколая Чернецького відбулося вертепне дійство, до якого долучилися діти із особливими потребами. Після вертепу дітей пригостили проскуркою з медом та булочками. Добродії з діаспори передали дітям подарунки. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Отче Бога, господарю, за поля дувати. Ісус, мале дитя, благослови ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Кожен буде підходити, діти, потім батьки, будемо макалими мед простору і кожному давати, і можете споживати. Добре? Перед тим Дали, я не знаю, я так думаю, це більше говорив до мене отець Михайло Міщук, який є з села Заставник тут від нас. І вони з родиною так стягнулися, що там вже діти виросли, деякі речі були цілком нові. Як діти є, купили, а діти навіть, знаєте, дитина хоче, тато, купи ми то, навіть не відкриває, навіть не користується, так що воно половина грузом лежить там. Матеріальний світ, і вони, звичайно, ласкаво відкликнулися на прохання мого приятеля, оце Івана Терлецького, який їх там рухає. Це мого таким стартом є. Я так думаю, що буде ще якийсь одяг для дітей. Відбулася мистецька програма «На Різдво колядують зорі». Хай народжене дитятко у яслах на сіні принесе мир і радість кожній родині. Дивна я, новина, радість.
радіє Україна. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. У руках є вогонь української мови, що колись чарувала й завжди чаруватиме світ. Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай. Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай. Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай. Шашкевичів край, всі родини українські єднай. Шашкевичів край. Красиво Українка йде по світу, де під небом злато-синім височіють свято храми, по землі йдуть українці з колядою, з молитвами. Допоможіть врятувати Катрусю Бірулін. Сьогодні Катруся в лікарні в Білорусії. Потрібна термінова пересадка печінки. Ціна життя – 125 тисяч доларів. Вашої допомоги потребує Бірулін Катруся, 2001 року народження, мешканка міста Золочева, що на Львівщині. Енергійна, життєрадісна дівчинка, яка навіть попри свою хворобу завжди шукає у всьому позитив. Катруся змалечку бореться з недугою, адже проблеми з печінкою в дитини від народження. Ускладнення дала жовтуха. Певний час дитину лікували у Варшаві. Місяць Катруся провела в реанімації у Львові, бо була кровотеча з травоходу. А нещодавно ще й грип вдарив по здоров'ю дівчинки. В майбутньому Катя мріє стати медсестрою та допомагати діткам, які стикнулися з такою ж проблемою, як у неї. Давайте допоможемо сонцесяйній дівчинці і надалі випромінювати добро та дарувати його всім нам. Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень!